в Україні є цензурний орган – Нацрада. Є от особисті якісь думки і враження президента про те, що має бути заборонено. Що я хочу це бачити в ефірі, чи я не хочу це бачити в ефірі. А може і не президента. На 112-му є аналітика, опитування за чи проти ви Савіка Шустера. 7187 – да, 9200 – ні, і 404 – замечательно, не знаю. Найбільше насправді в цій історії між 112 і там 24, каналом 24, оцю різницю, яку встановила Нацрада, що 24 відмовилася від подальшої співпраці з Шустером, тому їм попередження немає. 112 не відмовилася, немає таких даних, значить їм попередження за те саме правопорушення. Тобто або ви вважаєте, що це було правопорушення, і тоді ви покладаєте на них відповідальність, що на 112, що на 24. Або ви не вважаєте, що це порушення. Тоді логічно, що нікому немає цього покарання. Бо у нас зараз Нацрада це робить, причому відкрито, робить це таким чином, що для того, щоб в подальшому інші телеканали цього не робили. Але це означає прямий заклик до цензури. У нас цензура відповідно до закону вважається будь-яка заборона на згадування певних осіб чи організацій. Тобто зараз таким чином, зробивши попередження каналу 112, фактично за співпрацю з продакшеном Савіка Шустера, який самостійно визначає свою редакційну політику, Нацрада тим самим чітко абсолютно виконала бабка, да, цю норму закону. А це означає, що це стаття 171 частина 2 перешкоджання службовою посадовою особою здійснювати журналістську діяльність. Тому що так, Савік Шустер є журналістом, він як журналіст приймає рішення, кого запрошувати в програму. Це називається редакційна політика. Будь-яке втручання в редакційну політику, будь-яке нав'язування редакційної політики є цензурою. У нас є вже величезна практика, судова, зокрема, коли це встановлюється виключно на підставі вироку суду щодо конкретних осіб. Тобто, якщо буде вказано, що щодо конкретної особи Савіка Шустера порушена кримінальна справа, тобто є кримінальне провадження по цим статтям, за розпалювання, за заклики до агресивної війни, за пропаганду тероризму тощо. Якщо буде вирок суду по цій справі, то тільки тоді будуть підстави для того, щоб Нацрада сказала, що ось є зловживання правом на інформацію, і ось на цій підставі ми виносимо попередження. Можна улыбатися, можна сміятися, можна як угодно к этому относиться, можна вважати, що це путінські, російські війська, але факт залишається фактом. К сожалению, снаряды, прилетающие с вашей стороны фронта, убивают женщин, детей и стариков в Донецке, убивают женщин, детей и стариков в Луганске, убивают женщин, детей и стариков в Первомайске. Все, спасибо. Багато, да? Ну и все, я остановил. Вас, пане Шевченко, до речі, дивно, коли людина с таким прізвищем таку агіпатію несе. А ну, хто да. убиває ну, людей смотри. В Волновасі, в Маріуполі? Ну тут же коментарі, тут же происходит вот эта вот дискуссия. То есть, как бы, с этой точки зрения все хорошо. То все хорошо, но потому что просто если не коммуницировать, просто если мы делаем вид, что их нету, ну и делаем для себя вот такую такую комфортную информационную среду, их нету, мы в домике, мы их не видим. Ну зачем? Мы же взрослые люди. Мы же с вами не дети, чтобы просто прятаться под стол и делать вид, что вот этого всего нету. Вот прекрасный комментарий. Вот это и есть политическое шоу, это и есть прямой эфир. Є пряме звільнення від відповідальності спеціально прописане в законі про телебачення і радіомовлення. Якщо ці матеріали, якщо ці заклики, якщо ця інформація відбувається в прямому ефірі. Тобто, коли це відбувається в повторі, в монтажі, то редакція може приймати рішення, давати цей фрагмент чи не давати. Якщо це відбувається в прямому ефірі, то тут редакція фактично нічого не може зробити. А якщо редакція буде це робити, наприклад, зупиняти, да, вона може в певний момент зупиняти, то це
теж буде викликати певні підстави. Тобто, чому? Чи є це достатньо обґрунтованим? Отака заборона з боку редакції, з боку журналіста, з боку ведучого. І тут ми можемо якраз теж згадати з вами випадок з Данилом Яневським, який, вважаючи, що зараз відбувається поширення пропаганди, зупинив висловлювання гостя запрошеного через скайп в свій ефір і тим самим наразився на критику своїх колег-журналістів, які вважали, що це є неприпустимим. І незважаючи на те, що каже тобі твій гість, приємне чи неприємне, ти маєш його дослухати. Це точно не є підставою для висловлення попередження Національною радою. Сучасний Київ знаходиться в позиції Єльцина 94-95 года. То есть он бросил на Донбасс войска. Донецкое население воспринимает действия киевской армии как карательную операцию, в ходе которой уже погибли тысячи гражданских людей. Автор и ведущий так вирішив. Він вирішив, що потрібно, щоб українці розуміли, що в Росії це не тільки дощ, що Росія це не тільки Шендерович, що Росія це не тільки там інтелектуали, які або російські студенти, які підтримують Україну і кажуть «вибач, Україну», а ще й ті, які от з таким обличчям, і з такими словами, і з такими закликами, і з таким розумінням ситуації, з такими думками, вони теж є. І більше того, їх більшість. І ми це маємо розуміти. Тобто для того, щоб розуміти ситуацію, для того, щоб розуміти, чому це на Донбасі, чому це в Криму і скільки воно триватиме. Тому що інакше ми можемо обговорювати це в своєму колі, так би мовити, варитися в своєму такому маслі і не розуміти повністю ситуації. Да? Я думаю, що от таке стикання з такою реальністю, воно дає розуміння і відчуття, що, на жаль, але цей конфлікт надовго. На жаль, але просто навіть відсторонення Путіна від влади для україно-російських відносин може нічого не змінити. Бо громадська думка більшості росіян ось така, яка була висловлена. Я являюсь русским с украинскими корнями. Я люблю Украину, я люблю Россию. Давайте не перейдем. Танки, которые любят Украину, это не ваше дело. Мне указывать. Вы являетесь. И уровень поддержки мы видим. Ну это все хорошо. Вы убийца украинских граждан, и вы будете за это отвечать рано или поздно. Вот все вот эти вот штампы, которые высказываются. Вот они все есть. Есть дискуссия, есть ответ тут же на вот эти штампы. То есть, как бы, в этом плане все хорошо. Якщо ми говоримо про канал 112 і його попередження, якщо ми говоримо про програми Савіка Шустера, якщо ми говоримо про всі інші ток-шоу, які тільки можуть бути, то тут дуже важливо розуміти, що нам не можна створювати ефект закритої каструлі, коли просто скопичується якась негативна енергія, і потім рано чи пізно вона все одно вистрелить.